Пісні, думи та казки під акомпанемент українських інструментів на Полтавщині завершився міжнародний кобзарський фестиваль. Туди з'їхалися музики зі Сполучених Штатів, Канади та різних міст України. Слухав їх і наш кореспондент Даніл Снізер. Всякому городу нрав і права, всяка іміє свій ум голова, всякому серцю своя є любов. Всякому... Цю бандуру Андрій Дем'янович, канадієць українського походження, зробив власноруч. Моя доморобна бандура, яка була постала із колишнього стола в їдальні. Грати на бандурі чоловік почав ще замолоду. Тепер прославляє українську творчість, кобзарство, зокрема, не тільки в Україні, а й за її межами. Це явище, яке було правдоподібно в усіх культурах, але збереглося лише в деяких виняткових культурах. В нас воно таки відроджується. І то ми бачимо тепер тільки початки. У Крижківці на Полтавщині кобзарі збираються уже втретє – на подвір'ї сільського будинку. Фестиваль організовує Юрій. Тривалий час він жив у Сполучених Штатах. Згодом повернувся на батьківщину. І тепер відроджує український фольклор шляхом проведення таких зустрічей. На хвилі кобзарській якраз духовні, і не тільки духовні, але такий сенс, щоб передати духовність, а щоб разом виховати такі культури. От ті, хто приїжджають, програма максимальна. Ми не переживаємо, що нема карнавал, де все відбувається і все це. Ні, ми зосереджимо. Через невелику кількість гостей організатори не переймаються. Кажуть, навіть не мають такої мети. Та й приїжджим подобається. Гості кілька днів перебувають у майже родинному колі. Разом співають пісень, читають вірші та займаються рукоділлям. Це така традиційна іграшка. І сіна, пташечка. І сіна звичайного, трава. Просто воно також дуже духмяне. Тут чіпляються різні трави, які, ну, тут деревій, там якісь волошки. От, і прикрашають дуже гарно. Організатори планують зібрати кобзарів і наступного року. Запрошують усіх охочих. І додають, для участі не обов'язково вміти грати на музичних інструментах. Чекають у Крижківці усіх, хто хоче познайомитися ближче з культурою українського народу. Даніл Снісер, Максим Чеблін, новини, телеканал Інтер.